Вітаємо на каналі Diaspora.ua. Сьогодні Юрій Кондаревич, пані Ганна Талан та Богдан Боровець розповімо вам про деякі події та доповнимо деякі деталі наших зустрічей з американськими конгресменами та сенаторами. Ми за вас згадували в наших ефірах з паном Богданом. Ви приїздите до нас аж з Кентакі. Це далекий шлях, ви літаком летите, ви живете в готелях з чоловіком, тратите величезну кількість свого особистого часу. Ваші діти в цей час, звичайно, без вас. І ви це робите тільки тому, що ви хвилюєтесь за Україну, тому що ви переживаєте за факт озброєння України. І ми дуже раді, що ви з нами, ми дуже раді, що ми, можна сказати, вже так одна спільна група людей, котрі от боремося за таку спільну ідею. Тому дякуємо, що ви з нами, і дякуємо, що ви з нами сьогодні. Так, я дуже рада, що я вас усіх знайшла. І як я казала, я чула про ці зустрічі, але не хотіла в це навіть в'язуватись, тому що навіть у своїй сім'ї у нас немає порозуміння до того ленд-лізу. Тому я коли думала, що я ще в'яжусь ще кудись, то як воно буде, я просто не могла уявити. Ну, я рада, що це зробила, тому що, знаєте, гарно поспілкуватися з тим, хто тебе розуміє. Або, ну, ті ж самі думки, ті ж самі вислови і слова, ну, воно набагато легше стало. Були зустрічі в Сенаті. Ця зустріч називалася «Українські дні». В Сенаті організації українців з усієї Америки. Приїхали ми і провели там декілька тижнів, побачили своїми очима, як реагують сенатори на наші вислови поза ленд-лізу. Багато для мене це було дуже цікаво, все повністю, з самого початку, як я туди вступила, з першого кроку і до самої останньої зустрічі в українському домі. Ходили по сенаторам, і нашою метою було розмовляти про ленд-ліз. Просто хоч комусь щось сказати, щоб нас почули, щоб нас послухали, тому що навіть інші українці не знали нічого про ленд-ліз або були проти нього. І дуже було класно, коли на останній день приєднались і українці, і росіяни сказали, що вони на нашому боці, і вони підтримують тих, хто підтримує ленд-ліз. Ну, я б сказала, що то сказали ті українці, які не чули пропаганди до того, або які більш нейтральні, і вони могли почитати, порозмовляти і почути нас. Тому що інші українці, от навіть до того, як почались ці українські зустрічі, я приїхала в Вашингтон раніше, і я завжди намагаюся поспілкуватися з усіма. Тобто, коли я бачу український флаг на якомусь домі, я заходжу, я стукаю і кажу привіт, і мій чоловік просто з мене в шоці і каже, що ти робиш? Просто приходжу, розмовляю, і ніхто мене не підтримав по поводу ленд-ліза. Я розмовляю з ким можна, з росіянами, з українцями в ресторанах, і ніхто не... в мене немає ніякого порозуміння ні з ким. Зразу кажуть, що це від Іларіонова група, що це шпіон, російський шпигун. Ну, тобто, от просто вже точка зору сформувалася у людей, і вони з нею йдуть. І коли я кажу, а закон бачили, бажаєте подивитись, вони просто, а вони навіть лякаються, вони кажуть, ні, це для них це про зраду влади, і вони не хочуть нічого чути, не хочуть. Вони як прям лякаються і бояться, і біжуть від... Якщо я їм покажу папір, вони відвернуться і підуть. Для них це от просто, як, знаєте, такась партійна, вбита в голову якась ідея, яка... Ну, я не знаю, для мене це странно, тому що навіть коли... Раніше, коли я була демократкою, то я все одно, мені було цікаво, я з людьми розмовляла, скажи мені про те, скажи про те. Тобто мене, мабуть, не можна було якось змінити мою точку зору, але я вислухала. А зараз люди лякаються, люди біжуть від тебе. Ось, тобто після першого дня я була дуже-дуже сумна. Я дзвонила усім в Україні і казала, що все, складаємо зброю, друзі, закінчимо цю війну, тому що для чого вбивають українців, якщо навіть який завгодно натяк в Сенаті переривається, натяк про ленд-ліз переривається. Тобто якщо я кажу якомусь сенатору про ленд-ліз, то
то навіть як тільки вони почули ленд-ліз, вони встають і кажуть, все закінчено, зустріч закінчена. Тому я дзвонила і казала, закінчуємо війну, для чого воно потрібно, тому що мета українців – це вижити, а не просто воювати і воювати і воювати, якщо ви не можете виграти. А як ви можете виграти без зброї? Тобто і відповідь одна: ми виграти можемо, а як? Ну я ж нам же дають, нам же зброю дають, ну гаразд, ну вам дають, ну вам же не дають її в нормальному об'ємі. А відповідь така: ну будуть давати. Тобто завжди позитив і все. І коли я кажу, що от ленд-ліз це зброя, і ви можете отримати скільки завгодно, безлімітно, і вони просто ні, ленд-ліз ні. Це невигідно. Тому після першого дня я була дуже сумна, я туди в пішки ходила. Тому, знаєте, годину туди, годину назад я з багатьма людьми порозмовляла, поки йшла туди-назад. І мені перший день зовсім не сподобався. А потім пішло легше. Потім стало легше, тому що якесь знайшли порозуміння з іншими українцями, з росіянами. І потім вже не перебивали наші українці нас, і вислухували в Сенаті. Ну, вислухували все одно, слухали тільки республіканці. Я навіть, ми коли туди йшли, я не знала, до кого я йду. Я потім вже виходила і казала, а це був хто? Це був там демократ чи республіканець? І от кожного разу демократ, він, якщо він не знав, він може послухати, а якщо знав, зустріч закінчена. Республіканці усі слухали. От в мене було так, воно в мене залишилось в пам'яті. Юрко, як в тебе? Ну, я повністю згідний з вами. Ви знаєте, це такі були, я б сказав, дуже надзвичайно стресовані зустрічі. Найбільше, найскладніше, що запам'яталося, звичайно, це позиція тих українських організацій, українських груп, до яких ми, звичайно, зустрічалися, ми намагалися їх переконати, що не можна бути таким байдужим, не можна ігнорувати питання ленд-лізу, не можна думати, що якось воно вирішиться, і тут є там, нам дали такий гарний пакет документів, ми вже його анонсували, дуже гарні зібрані пакетно закони, які ми мали лобіювати, близько 16 законів, але ось оцей один закон, ленд-ліз, він не входив в пакетну дискусію, і це нас, ну, мене особисто це обурило. Я перед цими зустрічами намагався достукатись до організаторів, я направляв їм свої матеріали. А наскільки мені було відомо, що буцімто ленд-ліз буде включений в питання обговорення, проте чомусь він не появився в цих дискусіях. І тривожно те, що українські організації, котрі приймали участь у цих дискусіях, ігнорували, можна сказати, це питання, пробували нас замовчати на початку. Вони на нас реагували, якби ми якісь, я не знаю, вороги України чи вороги їхні. Це було неприємно, це було обідно. Чому? Тому що ми вже з паном Богданом в ефірах це обговорювали, історію моєї родини, історію моєї сім'ї, які потерпіли від, власне, ще совєтської, радянської, російської агресії ще в 19 столітті і відповідно і до цього. І для мене особисто питання озброєння України, перемога над Росією, це, так би мовити, певна місія. І озброєння України для мене дуже принципове питання. І знов таки, ці люди, ми намагались до них достукатись, вони нас ігнорували. Спочатку вони нас спробували замовчити, потім вони не розуміли, про що ми говоримо, сприймали нас ворожо, потім ми все-таки змогли їх переконати, а переконали ми їх надзвичайно просто. Ми їм просто давали копію оригіналу закону про ленд-ліз. Ці люди в більшості вільно володіють англійською мовою, я їм просто пропонував перечитати цей закон. І коли мене питалися, звідки це, я кажу, це сайту Конгресу, це офіційна копія закону, ви можете самі зайти, просто напишіть в Гуглі «Lend-Lease for Ukraine», «Text version», і вам викине просто оригінал закону, прочитайте його і подумайте, що ви про це думаєте. А і на друге, під час зустрічі, відповідно, вже на наступний день, я, пан Богдан, пані Нона, Юрій, Єфим, ми змогли переконати, там було близько 30 людей в кімнаті, деякі з яких такі потужні лідери організацій українських приїхали аж з Канади, що ленд-ліз потрібний. І це стало таким, я б сказав, main idea. Всі питалися представників сенатора Шумера за ленд-ліз. Ось.
І це стало виключно завдяки тому, що вже на другий день вони були більш обізнані. Ми з ними працювали, ми їх переконували, ми їм пропонували ознайомитися з те, що є в відкритому доступі. Далі ми їм давали свої матеріали, матеріали, які базувалися на дослідженні цього факту, на аналізі, на історичних фактах, на цифрах. І, в принципі, вони були згідні. І в додаток ми включили звернення пана генерала, генерал-майора Кривоноса. Стало звісне відео з діаспори, де він вже говорив про те, що потрібно ногами стукати у двері чиновників, а щоб чиновники відреагували, і щоб США, і щоб чиновники надали Україні ленд-ліз, де він сказав, що ті, хто проти ленд-лізу в Україні, ті грають на руку Російській Федерації. Це були слова пана Кривоноса, і відповідно вони досить переконливо спрацювали на цих діаспорян. Зачекай, я хочу ще сказати, що ми ж ходили з різними групами людей. І група людей, з якою я ходила, вони самі себе переконали. Вони, мабуть, коли побачили, наскільки сенатори перебивають і кажуть, що закінчена зустріч, я так думаю, що для них це було настільки странно, що вони пішли додому і просто почали щось дивитись. Тому що, ну, це було насправді странно. От якщо ти не знаєш, що до чого, навіть коли тобі сказали, що не можна розмовляти, ну, все одно, коли ти просто починаєш розказувати про закон, вони розуміють, що ті сенатори знають про це, про той закон, і просто зустріч закінчена. І, мабуть, ще побачили, як перебивали тебе, коли ти виступав, задавав питання до пані Маркарової. Мабуть, це було странно, тому що обличчя її змінилось, їй було некомфортно. І потім, я не знаю, скільки людей чули, коли ми фотографувалися, запитували її, чого ви так ставитесь до закону, і вона сказала, для чого вам платити, зараз дають грантові гроші. Тобто я зовсім не розумію, як вона отак точить брехню. Знаєш, от, ну, для мене це странно. І ще странніше ставлення українців до цього. Тобто коли я їм про це кажу, вони кажуть, ну так вона ж в інтересах України кажуть. І я не розумію, от навіть коли вони побачили, що вона не права, вони все одно її захищають. А для мене це странно зовсім, тому що або вона некваліфікована людина, тому що вона не може прочитати закон, і вона його не розуміє, якщо вона насправді в це вірить, правильно? Тобто вона не має права бути на той посаді. Або вона просто є дзвін великий, знаєш, і каже, що, ну, просто брешить. Тобто або перше, або інше. І або так, вона там бути не має права на той посаді. А українці все одно її захищають. І от того я не розумію. Я не знаю, я в якомусь розгублених почуттях від того. І не знаю, ви з кимось розмовляли з українців, що вони кажуть? Той самий час хочу додати. Власне, я хочу підтвердити той факт, що дуже підозріла була поведінка деяких конгресменів та сенаторів, особливо акцентую увагу від демократичної партії. Включали стандартні відмазки, або вони говорили «we'll circle back to you», тобто вони там дізнаються нам, бо вони не пригадують, там включали такого дурачка, буцімто, а що це ленд-ліз, Друга світова війна? Ми говорили, ні, ми мали оригінал закону, ось він. Вони так на нього дивились, а, ну, деякі з них, хто хотів це питання, власне, допускати. Більшість з них, вони дуже дипломатично його минали, не хочучи навіть озвучувати в голос. Це було таке слово табу. У мене таке відчуття, що в них просто якась інструкція, ленд-ліз табу. Не згадувати, не озвучувати, просто забути. І ви знаєте, це мені нагадує дуже цікаву історію. Історію того, як себе поводить наш ворог, лідер Російської Федерації Путін, який своїх ворогів обирає не озвучувати. Коли він коментував, коли його задавали запитання про Навального, він в своїх коментарях не називав його. Він казав, цей чоловік, там, політикан, він вживав різні слова, але він не називав його по ім'ї. Так поступає практично завжди, коли він не хоче для людини давати, або це кажуть, поблисені. Мені здається, що вони не хочуть то слово озвучувати, тому що вони хочуть, щоб всі його забули. Щоб всі забули, що є такий ленд-ліз. І дійсно, дуже багато людей на це звернули увагу. Я спілкувався з українцями, котрі там були, з організаціями, потужними організаціями, які насправді роблять дуже велику працю для України, допомагають.
відправляють вантажі, збирають допомогу там від різних FPV-дронів до медичних різних засобів захисту і так далі. І я коли з ними спілкувався, вони зауважили оце відношення до ленд-лізу. Вони зауважили те, що навіть не це їх насторожило, їх насторожило, як войовниче реагували на згадки про ленд-ліз. Іменно войовниче. Тобто хотіли все, любою ціною заглушити це, подавити, не згадувати, щоб ви це навіть не говорили. Тобто ну, відчувається оця така, я би сказав, агресія з цензурою. Ось. І мені здається, що ви, пані Аню, чудово зауважили, що це люди зауважили. Люди свідомі, тверезі, як я кажу, притомні зауважили, що щось не те відбувається, тому що для США це є дуже дика поведінка. Ось. І на другий день вони були більш притомніші. Я скажу чесно, тому що нас принаймні не перебивали, принаймні мовчали, коли ми за нього говорили. Дехто нам допомагав. Але ми повинні теж сказати, що я не знаю ні одного, хто, ну, деякі демократи, які вставали і казали, що зустріч закінчена, бо ми про це поговоримо наступного разу, то вони, мабуть, знали. Але республіканці теж не знали. Розумієш? І я не розумію того. Але вони зустріч не закінчували. От різниця. Так, звичайно. Вони слухали, вони хотіли ці матеріали. Їм було цікаво. От республіканцям, я про це говорив, що республіканці, вони просто банально не знають цього. Як вони підписали закони, я не знаю. От я теж. Тобто, ти знаєш, я от після навіть двох днів я зрозуміла, що Україна нікому не потрібна. Тобто воно їм не потрібно. І за що ми б'ємося, нас там, я не знаю, 10 чоловік, от ви стоїте перед тим Білим домом, я зовсім не знаю, як ви це зробили. Тому що, пам'ятаєш, коли я прийшла, я ж така оптимістична, зараз ми все зробимо, зараз ми флешмоб проведемо, ви такі, Аня, ти хоч розумієш, що ти кажеш? Та все можна, зараз все. Ніхто, все просто, чути ніхто не хоче з українців, з друзів і сім'ї. Тобто я навіть не знаю, як ви оце стояли, коли підходять і кажуть, що закінчити, навіщо воно вам потрібно, розумієш? Тобто я ж живу тут в Кентакі, а там в Вашингтоні ти шпигун. Якщо ти там стоїш, ти російський шпигун. Тобто як республіканці про те не знають? Хто-небудь мені може пояснити, як там підписуються закони, що ніхто нічого не знає? Я скажу більше, я спілкувався з конгресменом, котрий підписав цей закон. Це великий друг України, Дон Бейкон. Він конгресмен від штату Небраска, якщо не помиляюсь. Він чим відомий тим, що в нього в Конгресі є славнозвісна наклейка, велика така наклейка українського прапору з посиланням російському кораблю, на українській мові, до речі, спаловано. А це перед входом в його кабінет конгресмена США. І він дуже підтримує закони України. Коли йому дав цей закон, акт, він подивився на нього і він запитався, що ти хочеш? Ти хочеш, щоб я за нього проголосував? Якщо це стосується України, я проголосую, прийшли мені його resolution number там. Я кажу, ні, ти за нього проголосував. Він дивиться на нього, починає читати, і я бачу, що він не знає, що це є. Я кажу, ти за нього проголосував. Він каже, так, і що ти від мене хочеш? Я кажу, але в нас тут проблема, він не працює, він дивиться так на нього. Каже, слухай, ти мені напиши, бо я щось взагалі не знаю, про що ти говориш. Ну, це така була його реакція. Я його дивиться на той закон, і він щиро його читає. Тобто я на нього слідкую за ним, він дійсно починає його читати і каже, ні, це щось цікаве. Кажу, ти за нього проголосував рік тому. Це хороший закон. І він каже, знаєш, каже, ти мені його там прийшли, я з ним ознайомлюсь, а каже, я його почитаю, і що зробити? Я йому пояснив проблему, він каже, ну розумієш, ми не маємо влади, щоб конгресмени, щоб надавити, тобто заставити Байдена виконувати закон, якщо він його не виконує. Я кажу, я це розумію, тоді порадь нам, як конгресмен США, що ми можемо робити? Ну він каже, ну те, що ти мені повідомив, що є такий чудовий закон, це вже є добре. Я це десь можу використати. Тобто в якихось дискусіях, панельних зустрічах, а в них є там комітети, він про це може згадати, він може запитати чиновників. Це є перше. Друге, що ти хочеш? Я кажу, я хочу його продовжити. Він каже, ти хочеш, щоб я написав продовження цього закону? Ну, далі ми так не продовжили розмову, тому що дуже багато людей підійшло, які хотіли з ним поспілкуватись. Ось, і відповідно так, треба його продовжити. Невідомо, чи є зараз на даний момент люди, конгресмени чи сенатори, котрі хочуть цей закон продовжувати. І ми спілкувалися з деякими людьми, був один чудовий пан, Гері, який повідомив нам, що швидше за все цей закон не буде продовжений. Не будуть люди зацікавлені, конгресмени в Конгресі його продовжують. І сенатори в тому числі. А чому? Тому що, ну,
цей пан Гері, він його прочитав. Він цей закон прочитав, він сказав, що він дуже потужний, але логіка дуже проста. Якщо задіють закон про нелізь, війна в Україні закінчиться. Тому що Україну просто банально накачають зброєю. Це саме те, що потрібно нашим хлопцям, щоб воювати і закінчити вичищення нашої української землі від оцього ворога. І от така в нас проблемка, і тому ми боремося. І я вважаю, що це наша місія продовжити боротьбу. А вірять чи не вірять, але тим не менш до нас долучаються люди. Люди приїжджають з віддалених штатів. Це приїжджають люди, які бачать те, що ми робимо. Ми отримуємо підтримку від людей військових, військових з України, військових США, які нас підтримують, які до нас підходять, які нам пишуть, з якими ми спілкуємося. Ось, а вони на нашій стороні. Вони підписували в тому числі відкриті звернення, які ми готували до українських організацій і не тільки до медіа, щоб дали каверидж і прийшли на наші зустрічі. Ось ті військові навіть погодились підписати ці звернення. Тому ми це робимо. Ми знаємо, що це банально є секрет перемоги України. Якщо запрацює нелізь, Україна переможе. Я просто хотів зробити оголошення про наші мітинги в підтримку України для активації ленд-лізу липня о 13:00 біля Білого дому. І на мітингах ми, як завжди, подякуємо американському народу за надану допомогу і будемо просити команду Байдена задіяти ленд-ліз. Ну, насправді, ми нашими мітингами в першу чергу намагаємося привернути увагу громадськості, виборців США, громадян США на ці проблеми, на те, що в Україні насправді потрапляє тільки невелика частка від оголошених пакетів президентом Байденом, а ленд-ліз взагалі не працює. І фактично ми намагаємося прорвати цю інформаційну блокаду та розповісти правду, минаючи цензуру, створену під контрольними ЗМІ як в Україні, так і США. Як не парадоксально, але це існує і всі ви вже переконалися. Крім мітингів, ще проводимо ці самі дії в Твіттері. Твіттер подібно працює, як і наші мітинги. Ми прориваємо цю інформаційну блокаду для того, щоб розповісти виборцям США та і світовій спільноті про цю ж саму проблему. І виборці, як правило, нас підтримують, американський народ підтримує Україну, вони обурюються і допомагають нам поширювати цю інформацію. Але, на жаль, не так багато українців, американців поки що доєдналися до цієї акції, тому ми просимо всіх, хто має доступ до інтернету, на будь-якому пристрої можна встановити Twitter чи навіть з браузера і доєднатися до нас, Diaspora.ua або Lendlease for Ukraine. І ці наші твіти чи коментарі, от, наприклад, ми робимо коментар під постом президента Байдена або ретвітом. Якщо ви навіть зробите вподобайку і ретвітнете, ця інформація починає поширюватися. Ми бачимо, що збільшується кількість переглядів, і люди коментують. От ми записали попереднє відео, ми бачимо коментарі. От я зачитаю тільки два. Я вас ретвітнула годину до того, як на нас росіяни кидали ракети, і сама думаю, як пробити цей цинізм і байдужість привладних, з якими ви намагаєтесь говорити, які при згадці ленд-лізу закінчують з вами розмову. Тобто, навіть якщо ви зайдете і напишете кілька слів, це допомагає. І ви бачите, що люди пишуть, що нам потрібен ленд-ліз. Я не знаю, чи є у вас Телеграм, в них є посилання на політиків США, але Телеграм – це є велика загроза тому, що росіяни можуть заблокувати його в будь-який момент. Це інша історія. На даний момент ми маємо прекрасний інструмент Twitter, де присутні всі політики США і більшість громадян США. І Twitter довів, що він дуже впливовий інструмент. Тому, будь ласка, хто не знаходиться поблизу Вашингтону, не може приїхати з будь-якої країни, ви можете допомогти нам прорвати цю блокаду інформаційну і активувати ленд-ліз. Часу дуже мало, в нас залишається менше як 3,5 місяці. Ну, будь ласка, поширте відео, поширте цю інформацію, позвоніть своїм друзям, розкажіть їм, як ситуацію на особистому рівні. І в нас просто мало часу, іншого виходу немає. Пане Юрію? Так, я теж хотів закликати всіх, хто дивиться це відео, поширювати інформацію про це, твітати. Твіттер дійсно довів свою ефективність і політичними кампаніями, такими потужних політиків, як Борис Джонсон, президент Трамп, інші, які активно використовували Твіттер, отримали перемогу на виборах, будучи, як кажуть в США, underdog, тобто будучи тим, хто має менше шанси.
Твіттер на сьогоднішній час єдина соціальна мережа, котра не піддається цензурі. Принаймні, це з того, що ми можемо проаналізувати, з того, що ми можемо побачити. І, відповідно, це платформа, яку активно використовують політики. Тому що часто питаються, чому саме Твіттер. Тому що ви не побачите політика чи такі звернення політиків, як на Твіттері, на інших соціальних мережах. Це саме популярна мережа, де йдуть журналісти за новинами чи за якимись оголошеннями якихось, так би мовити, анонсів, якихось домовленостей тих чи інших політиків на тих чи інших зустрічах. Тому Твіттер, він ефективний. Будь ласка, твітайте, ретвітайте, якщо не маєте бажання, чи вам не вистачає англійської мови, чи вам чогось іншого не вистачає. Будь ласка, просто зайдіть на Diaspora.ua чи Lendlease.ua і зробіть ретвіт того, що ми пишемо. Якщо там є згадки, тим паче за Lendlease, Unlucky Lendlease і так далі. Це дуже важливо, особливо зараз, тому що зараз період виборів, активно ці твіти моніторяться медіа. Хоч медіа зараз, очевидно, що отримали команду такої інформаційного вакууму на тему Lendlease. Проте вони моніторять звернення, вони моніторять кількість твітів. І зараз ще чудова річ, Twitter показує, скільки людей побачили ваш твіт. Це потужний меседж, деякі твіти наші бачили тисячі людей, і ми повинні цим продовжувати займатися. А якщо у вас є змога, звичайно, приїздіть до нас на наші мітинги. Будемо раді бачити однодумців, кому не байдужа доля України. То тверезо розуміє, притомно, я кажу, що Україні недостатньо зброї, і треба Україну озброювати, щоб ми не втратили Україну. Як каже пан Юрій Підвальний, в нас Україна одна. Я б хотіла закликати саме українців, не діаспору, а саме українців, тому що українців 40 мільйонів, і навіть якщо, скажімо, у 10 мільйонів немає доступу до інтернету, і потім ще 10 мільйонів просто немає ніяких соціальних мереж, то все одно залишається 20 чи навіть 10 мільйонів, і якщо кожен з них буде заходити і кожен день щось в Твіттері писати, то це буде просто прорив. І коли зараз я заходжу в Твіттер, то я бачу, що там більше російських впливів. Можна бачити пост і під ним лайки або просто коментарі. І зараз там на Твіттері росіяни виграють цю війну, інформаційну війну. І це можна побачити от кому завгодно, якщо хто завгодно зайде і кликнуть на якийсь російсько-український війну пост, то ви зразу побачите, що Україна програє в цю інформаційну війну. І треба щось, якщо усі небайдужі українці, якщо вони є, то вони повинні заходити і твітати. І сьогодні, от ви сказали, я згадала, що я сьогодні на твіттер не заходила. Але я маю на увазі заходила, а нічого не писала. Тому я собі якби зразу згадала, треба зайти і зробити. Раніше я робила, знаєте, як, коли я стою на світлофорі, то я щось пишу. Так, заходжу на Твіттер, от якщо світлофор, то я або лайкаю, або просто щонебудь коментую. Я не пишу, я просто коментую під кожним, який завгодно. Просто от я там підписана, скажімо, на 5-10 чоловік, і під кожним їх коментарем я пишу щонебудь щодо Lendlease. Тобто в мене була така ідея. Так, і ми бачимо, що люди починають розуміти активніше. Ми бачимо, користувач Марина написала: я проживаю в Україні, ніколи не була в Штатах, тому можу діяти хоча б через Твіттер. І якщо ви поставите вподобайку, ретвітнете, це допоможе нам інформаційно, тому що ми збираємося далі працювати, і ми проводимо зустрічі із конгресменами, із сенаторами, і нам потрібна громада, нам потрібно більше людей. У нас є люди, які розуміють, підтримують, вони це цінують, і це на них саме краще впливає. Тому, будь ласка, допоможіть нам, допоможіть Україні, в нас час обмежений. Що можна додати до цього? Ну, додати можна одне. Пані Аня чудове зауваження зробила. Українці справді програють боротьбу в Твіттері. Дуже багато російських ботів саме в Твіттері розповсюджують кремлівську пропаганду, і, на превеликий жаль, дуже багато американців на це піддаються. Вони розповсюджують дуже якісні фейки, які, очевидно, що готують там цілі, я б сказав, інститути. І ці фейки вони тиражують, розповсюджують під постами українців, під постами наших політиків, під постами європейських політиків. І я зауважую, що є багато американців, котрі або це ставлять вподобайки, лайки, або ріпостять це. Це люди несвідомі, люди, які не знають, що відбувається, тим не менше вони на це ведуться. Чому? Тому що дуже правдоподібна брехня.
А немає контраргументів. Немає взагалі ніяких контраргументів. На превеликий жаль, в Твіттері від українців немає лідерів. Тобто є там Ілон Маск, на нього підписані там десятки, сотні мільйонів, ну, десятки мільйонів людей. А його твіти сприймаються серйозно. Сьогодні він там репостив за події в Москві, там от Пригожин і так далі, і це там мільйони людей репостили, тому що це є Ілон Маск, це є авторитет. В Україні такого авторитета немає для США. Немає нікого, хто би був таким ідолом, я б сказав, твіттерним для американської аудиторії. Тому це, на превеликий жаль, такі, як кажуть в Америці, міскомунікейшн, і цю війну, паняня чудово сказала, ми програємо. Боти просто тролять, і ми, дуже важко нам з ними боротися, насправді. Тому треба активовуватися і за лендліз, і не тільки. Якщо ми хочемо перемогти війну, тому що ця війна не тільки війна на суші, війна зброєю, а це війна ще інформаційна, це гібридна війна, і нам важливо перемагати у всіх всіх можливих варіаціях. А якщо українці вирішили, що вони не бажають більш нічого робити, не бажають сражатись, то тоді Юра, ти можеш розповісти про цю зустріч, яка проходить в Данії в суботу, і чого туди їдуть. І до речі, в усій медіа, я зараз подивилась, написано, що ця зустріч організована Україною. Так. Тобто, якщо українці йдуть на мирні шляхи, то давайте поговоримо про це. Я ще хотіла додати, я не розумію, як українці ставляться. От коли пані Маркарова, вона каже, що коли вона просто брешить, і українці їй вірять, це одне. А чого вони, коли бачать, що вона не каже правду, то чого вони її, ну, знаєте, от нічого, просто ніякої до неї. Або воно все пресікається, або вони, насправді, немає ні одної людини, яка щось про це каже, окрім діаспори UA. І якщо вони, насправді, знаєте, зробили помилку, не так прочитали закон, ну, от скажемо, що вони там... Я знаю, що вони розказували про Рамштайн, не дають, тому що не дають зброю, тому що Рамштайн не дає, там був фінансовий рік. Ну, скажемо, що це все була помилка. Я не розумію, чого влада не каже ніякої правди про Америку. Тобто вони можуть сказати, ми працюємо, ми пробуємо якось достучатися до Америки. Там є такий закон, який не працює. Але ми над тим, ми розмовляємо і... З кожним місяцем нам здається, ну як там політики кажуть, я не знаю, що вони кажуть, ну, нам здається, відповідь, а вони нічого такого не кажуть. Відповідь в нас є, ми почули її, ми не будемо озвучувати від кого, не від одного джерела, а від декількох. Це такі досить впливові люди, котрі нам повідомили, що адміністрація Байдена дала зрозуміти, що вони не зацікавлені в ініціації закону про лендліз. Очевидно, тоді Україна повинна казати. В цьому є велика проблема. І тут є дві проблеми. Перша проблема. Значить, газета «Політико» описала цю ситуацію, чому Байден так повільно дає зброю Україні, і сказала, що Байден хоче контролювати контрнаступ українців. Тобто він не хоче, щоб українці задалеко зайшли. Бо ми чудово розуміємо, що якщо нашим воякам, хоробрим, мужнім воїнам дати всі необхідні інструменти, вони... Там до кінця року, мені здається, абсолютно реально будуть стояти в Севастополі, в Криму. Але тут питання, чи адміністрація Байдена в цьому зацікавлена. Як генерал Годжес повідомляв, що адміністрація Байдена робить багато гучних заяв про те, що вони підтримують Україну, що вони за перемогу України, але вони нічого для цього не роблять. Це заяви генерала Годжеса, колишнього командувача військ США в Європі. Ну і тепер друга проблема. Значить, якщо адміністрація Байдена дало зрозуміти, що вони не хочуть запускати закон про лендліз. Значить, вони дали вказівку, очевидно, нашому вищому керівництву не згадувати за цей закон. Ну, це на мою думку, це очевидні речі. А відповідно, що відбувається далі, на мій погляд? На мій погляд, були якісь домовленості між Зеленським і Байденом, чи там Саліваном, Єрмаком. Виглядає все на те, що там працює Саліван, Єрмак. І були певні домовленості, де було це озвучено. І було сказано, що ви там будете отримувати щось. Але будете отримувати там те, як ми це бачимо.
А якби будете там образно забагато задавати запитань, то не буде нічого. Я допускаю, що таке, а така розмова могла бути, що був певний ультиматум, чому українці мовчать. Я не хочу просто вірити в те, що президент Зеленський по-іншому мовчить. До речі, президент Зеленський, на відміну від Єрмака, він взагалі про Ленд-ліз не говорить. Він за нього говорив в минулому році, що це там супер, дуже класно, і це там ми в виграші на 100%. А Єрмак нещодавно, навесні, сказав, що Ленд-ліз запрацює, коли це буде економічно доцільно. Зеленський після того цього не коментував. Тому я схиляюся до того, що все-таки була така, я б сказав, ультимативна розмова, де дали зрозуміти, що ви за це не згадуєте. Питання вже, відповідно, падає назад оцей м'яч до діаспорян і до українців. А ви чому мовчите? Невже вам оці забаюкування, що він невигідний, що за нього треба платити? Ну, вибачте, а чому ви тоді постійно до нас звертаєтесь, що вам не вистачає там квадрокоптерів, що ви збираєте на якісь автівки, що вам не вистачає там на якісь медичні засоби, турнікети і так далі? Ну, як вам не потрібен Ленд-ліз, бо за нього треба платити. А чому ви тоді збираєтеся і донатите на автівки для якихось підрозділів? До речі, автівки підрозділів, які лягають на плечі тих підрозділів. Адже ті автівки заправляються за рахунок цих вояк. Ті автівки ремонтуються за рахунок цих вояк. Це інформація від моїх друзів, котрі відповідно воюють, котрі служать. Вони за свої кошти, за свої оці зарплати утримують ті автівки, які волонтери для них не купують. Це лягає на їх плечі. Генштаб не хоче на себе ложити ті авто. Тобто їм потрібно авто, щоб виїжджати на якісь бойові позиції. Чи щоб добиратися на якісь необхідні їм ділянки маршруту. І вони за свої кошти це отримують. Подумайте тільки. Тобто заправляють, ремонтують і так далі. А що таке автівка? Що таке оця дешевий пікапчик, скажімо, з Швеції, там за 8 тисяч євро? Це не броньована машина без абсолютно ніякого захисту. Вона прострілюється просто наскрозь. І ті хлопці, котрі їдуть в ній, ну, це, вибачте мене, це як консервна банка. Вони прострілюються, вони ризикують своїм життям. Там немає порятунку на мінах, немає порятунку від снайперів, немає порятунку від обстрілів. Їм потрібні броньований транспорт. На броньований транспорт вони навіть не надіються. Hello, folks. Welcome to Kudlow. I'm Larry Kudlow. We begin with a bombshell. Що вони навіть не надіються отримати броньоване авто. Для них достатньо банально простої автівки. І це велика проблема. Ну, я посвятив багато часу саме темі авто, тому що це є дійсно велика проблема. І Ленд-ліз перекриває всі ці потреби. Це і авто, це і зброя, це медичні засоби особисті для порятунку важкопоранених чи просто поранених, чи просто пігулки якісь. Це бронежилети, це форма, це все. Це навіть, як на то пішло, тушонки, розумієте? Тобто Ленд-ліз – це пакетна допомога на всі необхідні для війська потреби. І тут, пане Богдане, з вашого дозволу, тільки якщо ви бажаєте щось додати, ми прийдемо на дуже цікаву подію. Це саме Джейк Саліван і його зустріч в Данії, наскільки я, якщо не помиляюсь, в Копенгагені, здається, так? Це дуже, насправді, для мене особисто було цікаво. Чому? Тому що українська медіа не особливо посвятила ці події час. А вони були зайняті, звичайно, Пригожиним і те, що відбувалося, оцей маскарад, театр в Росії, на Росії, на болотах. А що, відповідно, хотів я сказати за Салівана? Ну, це людина, це, по-перше, є старший радник по питанням національної безпеки США. Тобто це є старший радник президента Байдена, котрий був радником віце-президента Байдена в 2014 році. І він був перше спочатку радником Білого Дому, це людина пані Клінтон, а після того його успадкував пан Обама, і він його привела пані Клінтон, і після того його успадкував пан Байден. Він в адміністрації віце-президента Байдена був його радником з національної безпеки. Ось. І ця людина, котра в 2014 році фронтмену політики США в Україні, коли в нас ставався Іловайський котел і так далі, ось оця людина зараз скандально відома своїми появами в такі, так би мовити, дуже незрозумілі моменти. В минулому році, ми пам'ятаємо, верніше, навесні цього року, в січні місяці, Бернс літав, буцімто, домовлятися про це активно писали американські медіа, подарунок 20% української території в обмін на мир. І переважно перед такими розмовами цей пан Саліван активовується. Саме коли йде розмова за якісь
домовленості мирні і так далі. Зараз він летить в Копенгаген, буцімто на запрошення України, буцімто держава Україна просить пана Джека Салівана на прохання, так, а поїхати разом з пані, якщо не помиляюся, Вікторією Нуланд. Ось, і вони зараз, в даний час, перебувають в Копенгагені, де зустрічаються з лідерами таких країн, як Індія, Бразилія, Північна Африка і Китай. А наскільки відомо, Китай ще до кінця не підтвердив, чи буде приймати участь. І вони будуть говорити за, як «Українська правда» написала, формулу справедливого миру для України. Ну, чому це мені особисто, як кажуть, в Україні накриває? Тому що в статті Financial Times, яку ви, пане Богдан, показували, наступним рядком є дуже цікава інформація, де пише, я процитую, дипломатичний наступ стався після того, як українські лідери визнали, що їхній розрекламований контрнаступ просувається повільніше, ніж сподівалися. Також можуть бути присутні офіційні особи Туреччини та, можливо, Китаю. Ну, ви знаєте, це йде, насправді, дуже цікава річ. Це намагаються американську публіку підготовити до того, що контрнаступ не відбувається так, як Україна буцімто планувала, а я перепрошую, а генерал Залужний, а президент Зеленський, а прем'єр Шмигаль з емоджі на літаку, де він благає про винищувачі, про F-16, про атамкси і так далі, ну чомусь такі не згадується, що не надали Україні всього того, що вона потребує. А наш віце-прем'єр, віце-міністр закордонних справ, з його заявою про те, що Україна має виключно 10% від необхідної зброї для контрнаступу, чи президент Зеленський, де сказав, що Україна має тільки 2 патріоти з 50, тобто 4%, вони теж цього не згадують. Вони говорять про те, що буцімто контрнаступ, як вони вже стверджують, не такий успішний, як Україна думала, і тому треба дипломатично вирішувати питання. Ну, насправді, мені здається, у мене така особиста внутрішня якась тривога, що неладні речі відбуваються. Неладні речі відбуваються, і це відбувається прямо зараз. Наші хлопці не отримують достатньо кількості зброї. Дуже людина з дуже сумнівною репутацією, сумнівними зв'язками і сумнівною мотивацією поїхала домовлятися з друзями Росії. Адже ці країни, які ми озвучили, Індія, Бразилія, Північна, Південна Африка, перепрошую, Китай та Туреччина, ну Туреччина там 50-50, ну вони друзі Росії. Це відкриті друзі Росії, які не засуджували публічно агресію Російської Федерації проти України. Більше того, якщо я не помиляюся, так Африка Південна взагалі сказала, що це винуваті обі країни у війні, яка трапилася. Ну, це дуже тривога. Я не знаю, що про це думає пані Ані і пан Богдан, але мене це дуже насторожує, і особисто я відчуваю відчуття внутрішньої тривоги про події, які відбуваються зараз в Європі. Я не розумію, чому вони кажуть, що Київ звернувся до Вашингтону з проханням заохотити ці три країни – Бразилію, Індію та Південну Африку. Тобто вони кажуть, що це в інтересах Києва мати ці три країни з Китаєм і Турцією на усіх на оцій зустрічі. І усі знають, що Бразилія, Індія і, звичайно, Південна Африка, вони не приєднались до Заходу у введенні санкцій проти Москви. Тобто я не розумію, чому вони пишуть, що Київ звернувся до Вашингтону з проханням заохотити ці три країни. Мені це дуже странно. Ну, це виглядає як інформаційний вплив. Мені здається, що це просто повідомляють про подію. Білий Дім утримався від будь-яких коментарів. Вікторія Нуланд, яка третій чиновник Держдепу США, присутня з паном Саліваном. Тобто це зустріч на високому рівні. Це не тільки пан Саліван, це ще Вікторія Нуланд поїхала туди. Ось. І так вони відкликнулись на прохання Києва. Як буцімто Київ їх попросив про таку участь і про таку зустріч. Но в той самий час ми благаємо про F-16. Ми благаємо по атамкси, тільки нас чомусь не чують. От з таким поспіхом і з таким ентузіазмом краще б передали Україні F-16 і атамкси, з яким пан Саліван і пані Нуланд летить в Європу домовлятися про, в лапках, справедливий мир для України. Тому що ми ще достеменно не розуміємо, як вони бачать цей український мир.
А ви що про це думаєте, пане Богдан? Я думаю, що це справді такий вкид, тому що ми знаємо, 22 червня от, президент Байден зустрівся з прем'єр-міністром Моді Індії. І для чого посилати Салівана день до того, щоб вони домовлялися з Індією, коли президент Байден зустрівся на слідуючий день із ним напряму? Чому він не міг з ним поговорити про Україну і вплинути на нього? Ми бачимо от якраз в Твіттері про їхню зустріч. Ви можете дізнаватися новини напряму, без оцих вибіркових цензурних маніпуляцій українським медіа і урядом, як і українським, так і США. І ви бачите, що це брехня. Якби вони справді мали на меті допомогти Україні, президент Байден міг би напряму домовитися. Хіба не так? Я згідний повністю з вами. Я тільки ще добавлю, що ви знаєте, ми зараз перейшли в 16-й місяць війни, і те, що ми чули з вами, пане Богдан і пані Аня, ну, пані Аня була і на інших також зустрічах з іншими конгресменними сенаторами, те, що ми почули пана Шумера, пані Ані, якщо не помиляюсь, не було на зустрічі сенатора Шумера. Сенатор Шумер – це є, можна сказати, третя людина в державі. Це людина, якщо щось трапиться з президентом США чи з віце-президенткою Камалою Харріс, ця людина дасть присягу і стане діючим президентом Сполучених Штатів. Це дуже потужна фігура в нашому суспільстві в США. І була дискусія з досить, так би мовити, талановитими, розумними, начитаними і активно людей, які мають активну політичну позицію, і вони відкрито про це дискутували, що дуже багато чого відбувається в США за закритими дверима. Це є домовленості, це обговорювалося питання санкцій, обговорювалося, чому ще російська нафта і газ і так далі попадають в Європу, попадають в США, чому зброя далі продовжує виготовлятися, санкції Росія успішно обходить, і США не вживає якихось жорстких протоколів, щоб відбити в Росії це бажання і цю можливість. І відповідь була дуже проста – бізнес. Все є гроші. Ми можемо тикати на Європу, як там було сказано, скільки хочемо, але це є бізнес теж. Це є гроші, це є бізнес. Ну, це надзвичайно прикро, але це факт. Ця зустріч в Данії теж написано, що вона буде неформальною, без офіційної заяви. Тобто ми теж небагато про це почуємо. У році в пресі просочувалось, і США, в принципі, Білий Дім визнали, що Саліван дійсно спілкується з російською стороною. Ми, звичайно, побачимо, що буде відбуватися, але в мене особисто є певна тривога. Тривога на серці, і я думаю, що вона не безпідставна. Давай закінчимо на позитивній ноті. Скажемо, що вони ж усі підтримують територіальну цілісність України. Насправді, цього тижня медіа про це говорили. Говорили потужні видання, такі як The Hill і інші. Не буває диму без вогню. І я хочу сказати, відповідно, це печально. Печально чому? Тому що тут доля України. Як пан Юрій Підвальник каже, Україна в нас одна. А тут є факти, що є, можливо, люди, які можуть піддаватися на певний тиск чи Китаю, чи Росії, і ці люди можуть посідати в високих кабінетах США. І єдиний вихід – це ленд-ліз. Дякую за увагу. Так, дякую всім. Я хотіла б додати, що казали, нічого не дадуть, а дали спочатку джавелини, потім стінгери, потім гаубиці, хаймерси. Тобто все буде. Все одно, якщо боротися, то дадуть. Я б хотіла це додати. Що у нас є приклад того, що коли б'єшся, тебе чують. Треба тільки битися. Я хотів би нагадати на кінець нашим глядачам і слухачам, щоб доєднувались до Твіттера, поширили це відео та приїжджали, хто може, на наші мітинги на підтримку України, на підтримку ленд-лізу, від якого залежить, як швидко буде перемога. Будь ласка, активно допоможіть нам. Ми бачимо, дуже багато порад є в коментарях, але, на жаль, у нас обмежені дуже ресурси. Будь-яка волонтерська допомога, сприяння була б дуже корисна для нас і для України. Дуже дякуємо всім. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!